Як кожна дівчинка, я іскала собі мужчину, щоб мене забезпечував, рвав мені цвіти, ухажував. Звати мене Марта. Мартуся, ми маленька. Ой, Петрик. То тобі тільки так можна казати. Хочу розказати про нашу історію кохання. Ну що, я Петро. Ну що, мені як кожному мужику, бабу хочеться. Однажды ранком йшла я від свого хахаля. Йшла, і що-то мені під ранок захотілося очень спати. І вирішила я прилечь, віддихнути. Цього ранку я вийшов в ліс глянути, може, які гриби є. Дивлюся, хтось лежить. О! І нікуди не треба ходити, не треба нікого шукати. Судьба сама прийшла до мене. Ти жива? Мабуть, мала, ми зараз разом віддихнемо. Отут моя хата, зараз тут ми її віддихнемо. Лягай. Ой, проснулася я зранку, і тут переді мною. Мала, як враження? Ой, я чесно нічого не пам'ятаю. Отак ми із ним почали зустрічатися. А ти, мабуть, що не з ким так не кайфувала, що ж пам'ять отшибло. Всім жінкам приносять зранку кофе в постіль. А мій Петро мені. О, півко. Нефільтроване. Та ти що? Low battery. Please charge. При свічах. Ай, він мене такий романтик. О, оце романтика. Я свої дами можу ще раз запалити. Завідуйте, да. Завідуйте молча. Не жість, а кайф. Знаєте, всім жінкам ходять там, дивують, якісь подарки дарять, ухажують, а мій Петро для мене пішов на полювання, щоб зловити, здивувати. Ох, який він в мене красень. Та ти що, настоящий мужчина. Рибу він мене ловить, рибак, все для мене старається. Не завідуйте мені, дівушки. Мартуся, щось є! Витягуй! Котико, витягуй! Велике, повода! Бляй! Сорвався. Сорвався. Дякую, ти так для мене стараєшся. Я для нього теж стараюсь, для свого мужчини. Стираю вещи, всяке таке, приходиться. Одного ранку мені стало дуже погано. Що, знов погано, тримай. Він думав, що це мені, напевно, не від пива погано. Мені треба здати тест на беременність. Може, я беременна, Петь. Може, у нас буде ребенок. Він знав, що я беременна. Ви не представляєте, що він зробив. Знаєш що, Марта? Я не уверен, що моя дитина, ти кожен день п'яна, шлялася десь там. Я йду,